Вітаю! В ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головні події цього вівторка. Юлія Світлична продовжує допомагати лікарням області. Харківська правозахисна група оприлюднила висновки щодо доцільності та законності запровадження карантинних заходів в Україні. Юлія Світлична продовжує допомагати лікарням області. Сьогодні вона побувала у Лозівському районі, де передала засоби індивідуального захисту двом лікарням. Докладніше про це розкаже Юлія Котелевська. Лозівська районна лікарня – багатопрофільний медзаклад, розрахований майже на 200 місць. Нещодавно тут був зроблений сучасний ремонт у травматологічному відділенні, а от акушерсько-гінекологічне відділення конче потребує ремонту. Ми хочемо, щоб наше відділення акушерсько-гінекологічне Лозівського ТМО було, як можна сказати, більш сучасним. Ми хочемо, щоб у нас провели ремонт, були сучасні пологові зали, комфортні палати, були палати сімейного типу, щоб не тільки нашим жінкам було комфортно тут народжувати і знаходитись, а ми також будемо раді приймати жінок із других районів області. Посприяти початку ремонтних робіт пообіцяла народна депутатка України Юлія Світлична, а поки передала подарункові комплекти для породіль та засоби індивідуального захисту для лікарів. Також засоби індивідуального захисту і тонометри отримали лікарі Лозівської міської лікарні. Це завдяки тому, що Юлія Світлична залучила меценатів, неабияку допомогу надала і компанія «Санойл». Вони передали центру первинної медико-санітарної допомоги 2 тонни палива. Ми спасибо Юлії Олександровні за те, що ми можемо сьогодні допомогти тим, хто нуждається в цьому прежде всього. Кому? Що ви передаєте? Ми передаємо талони на бензин і дизельне топливо. Скільки? Здесь 2 тонни, і ще 2 тонни ми вже роздали по больнице. В среднем у нас расход бензина идет где-то тонна в месяц. Это мы обслуживаем 22 ФАПа и 16 амбулаторий. То есть это будет большая нам помощь, финансовая прежде всего. Почему? Потому что район большой, население у нас почти в районе ЕВТГ 92 тысячи, и не каждый нуждается в медицинской помощи. У нас самая отдаленная амбулатория находится в 70 километрах от Лозовой. И туда добраться, и там, чтобы была машина, и всіх треба заправляти, тим більше во время карантину, це дуже актуально. Большое спасибо. На думку голови ради директорів компанії «Санойл», бізнес має допомагати лікарям у такий непростий час. З моєї точки зору, бізнес – це не тільки за гроші, да, це не тільки ради заробітку. Бізнес – це, прежде всего, сохранення робочих місць, це, мабуть, основна задача, перший пріоритет бізнесу. А вторая – це допомога тому, хто в цьому нуждається. І спасибо большое Юлії Олександровні за те, що у нас була така можливість допомогти тим, хто нуждається в цьому в першу чергу. Нагадаємо, допомога лікарям Юлією Світличною триває постійно. Ще за часів її каденції на посаді губернатора Харківщини вона зробила чимало для медзакладів області. Сьогоднішнє ж керівництво області цю роботу не проводить, що неприпустимо, підкреслює народна депутатка. От Лозовой, який проживає більше 90 тисяч людей і обслуговується в тому числі і в лікарнях, і поліклініках, дуже багато проблем. Останні 3 роки ми системно підходили до ремонту лікарень. Мы предоставляли медицинское оборудование, качественное, современное, для того, чтобы больницы могли обеспечивать качественно проводить обследование жителей. А сегодня, на сегодняшний день остаются проблемы в медучреждениях и нужно продолжать ремонт. Депутатка планує і надалі забезпечувати працівників медичної сфери життєво необхідними сьогодні засобами індивідуального захисту. Юлія Котелевська, Дмитро Позняков. Вечірні новини. Харківська правозахисна група оприлюднила висновки щодо доцільності та законності запроваджених карантинних заходів в Україні. На думку правників, в цілому введення карантину є доцільним та виправданим, але деякі запроваджені норми суперечать закону, а окремі поняття є проблемними для тлумачення на практиці. Саме на такі звернув увагу у програмі «Точка зору» директор Харківської правозахисної групи Євген Захаров. Харківська правозахисна група вважає карантинні обмеження вмотивованими міркуваннями безпеки українців та в цілому доцільними за виключенням деяких обмежень. Йдеться у висновку правників. Євген Захаров акцентує увагу на таких. Ці заходи обмежують права людини. Є такі права людини, які не можна обмежувати взагалі. Є такі, які можна обмежувати, але відповідно до закону. В Конституції сказано, що обмеження прав людини можуть бути лише такі, які передбачені самою Конституцією.
Ну і тут починаються проблеми, оскільки, наприклад, свобода мирних зібрань по Конституції обмежується виключно судом тільки, а не законом. У нас нема закону з цього приводу. Але, не маючи ніякого закону, її просто заборонили. І це було зроблено саме постановою уряду. І, взагалі кажучи, це вже незаконно. Крім того, за словами правника, уряд взагалі не має юридичних повноважень для запровадження обмежень. Якби держава ввела надзвичайний стан формально, в якому би все було виписано чітко, що саме обмежується, на який термін, на якій території, яким чином, то тоді це вже було б законним. Саме про це каже Конституція. Але його не було введено, і тому чим далі, тим більше ті обмеження, які вводяться, вони наражаються на таку небезпеку, що вони все більше і більше будуть порушувати права українців, і так це відбувається. Аби карантинні заходи були законними, влада мала б дотриматися певного юридично визначеного алгоритму дій, каже Євген Захаров. Це треба робити законним шляхом. Надзвичайний стан, по-перше, президент вводить на певні території надзвичайний стан на місяць або на інший термін, ну, на місяць. Потім можна ще на місяць продовжити. Протягом двох діб Верховна Рада України має розглянути цей указ і ухвалити спеціальний закон про режим надзвичайного стану, де все це має бути прописано, підготовлено. Якби так зробили з самого початку, то не було б таких зауважень і таких речей. Крім порушення самої процедури введення обмежень для українців під час карантину, правник звертає увагу на заходи, які, на його думку, жодним чином не сприяють боротьбі з епідемією, натомість перетворюють Україну на поліцейську державу. Те, що зараз ввели постанову, що кожен має мати при собі посвідчення особи, щоб можна було пред'явити поліцейському, це до хвороби не має ніякого стосунку насправді. І це зайве, на мій погляд, оскільки насправді тут це зроблено для того, щоб було простіше працювати поліцейським. Що от вони побачили особу, скажімо, її там на погляд за 60, і вони побачили і кажуть, покажіть посвідчення особи. З'ясували, що більше 60 можна протокол писати. Розумієте? От для чого це зроблено. Тут є презумпція, що всі правопорушники, всі люди. А така держава називається поліцейською. Люди старші за 60 років, на думку правника, найбільш дискредитовані введеними обмеженнями. Нагадаємо, нормами карантину таким особам не рекомендовано виходити на вулиці без нагальної потреби. В країні 2,5 мільйона працюючих пенсіонерів. З них мають вік більше ніж 60 років 640 тисяч людей. І ця вимога їм вдома бути постійно під час карантину з великою ймовірністю означає, що вони просто втратять робоче місце. Але ж вони працюють, тому що вони на пенсію не можуть прожити, вибачте. Так кому потрібна така турбота? Чимало питань викликає у правників заборону на відвідування парків та лісосмуг. Мовляв, тут є неоднозначність в тлумаченнях, що саме вважати лісосмугою. До того ж, прогулянки на свіжому повітрі показані багатьом хворим на серцево-судинні захворювання та діабет. А позбавлені такої можливості хворі, зрештою, можуть відчути ускладнення стану аж до критичного. Коли ви вводите обмеження, кожного разу треба дивитись пропорційність його, наскільки воно є необхідним, як воно буде працювати. Чи не помилились ви в чомусь, коли такі речі вводите? Крім тієї, що озвучив Євген Захаров, правозахисна група оприлюднила у своєму висновку ще низку вимог. Серед них заборона органам безпеки зловживати своїми повноваженнями в умовах надзвичайного стану, зокрема, не дозволяти несанкціоновані судом обшуки, конфіскацію майна та встановлення стеження з допомогою телекомунікаційних систем. Правники наполягають, що, незважаючи на кризові явища у суспільстві, Україна має залишитися правовою та демократичною державою. Ольга Шевченко, вечірні новини. Які наслідки матиме закон, що дозволяє продавати землю в Україні, можна лише прогнозувати. Проте вже сьогодні зрозуміло, що найважливіше – це відстояти інтереси звичайних людей. Одна з експертних думок у наступному сюжеті.
В одному зі своїх інтерв'ю народна депутатка України Юлія Світлична висловила свою думку щодо майбутнього запуску ринку землі в Україні. Народна обраниця занепокоєна тим фактом, що після вступу закону про продаж землі в силу громада стане залежною від землевласника. На думку Юлії Світличної, закон в сьогоднішній редакції створює багато ризиків і залишає безліч питань без відповідей. Заборона на продаж державних та комунальних земель – це правильне рішення. Позитивним є і обмеження в 100 гектар на покупку землі. Разом із правом це робити тільки фізичним особам. Але ці норми будуть діяти тільки на першому етапі і тільки на 2 роки. Далі їх не буде, а з'явиться можливість придбання в одні руки до 10 тисяч гектарів. І це при тому, що 25% ОТГ мають землі менше 10 тисяч гектарів, а 60% громад – менше 20 тисяч гектарів. Тобто одна людина зможе викупити всю землю цілої ОТГ, що зробить громаду залежною від неї, без виборів та конкурсів на все життя. Ще багато питань залишається невирішеними і незрозумілими. Вартість землі, гарантії для селян, відсутність земельного банку, дієвий захист від рейдерства, ефективність пільгових кредитів для аграріїв, певна народна депутатка. І значення землі для українського народу є дуже важливим. Так і вирішувати ці питання потрібно було, порадившись із людьми. До того ж, потрібно не забувати, що українські чорноземи – це 30% європейських і майже 10% світових запасів, нагадала Юлія Світлична. Дивіться далі у вечірніх новинах. У Харкові знов горіли автівки. Внаслідок карантину в Україні без роботи залишилось близько 700 тисяч людей. Внаслідок карантину в Україні без роботи залишилось близько 700 тисяч людей. Такі дані наводить торгово-промислова палата. Малий і середній бізнес опинився у скрутному становищі. Що потрібно, аби вижити у період карантинної кризи, розповіли експерти. Закриті ресторани, магазини, туристичні агентства. Лише у закладах харчування Харкова продажі знизились на 73%. Такі дані наводить компанія «Постер», що займається автоматизацією цієї сфери послуг. Дехто намагається втриматися на плаву, працює на виніс або налагоджує доставку на замовлення. Автосервіс – один з небагатьох бізнесів, якому дозволили працювати, але він зазнав втрат. Наприклад, у цьому автосервісі кількість клієнтів скоротилась на 30-40%, тож одразу довелось мінімізувати видатки. Ми попросили скидку на оренду у нас, раз, ми відправили на карантин сотрудників, два, щоб зекономити на налоги в цьому місяці. І в сервісі ніхто не потеряв. Тобто відправили на удаленку тих, кому можна, у них є ноутбуки, у них є інтернет-телефон, вони все це роблять на удаленці, все в порядку. Механіки у нас на проценті, скільки заробляли. Тобто сумарно, звісно, і я як собственник, і менеджери, і механіки почали заробляти менше, тому що стало менше клієнтів. Але конкретно там ставочників і всіх інших в цьому ніхто не потеряв. Домовлятися з орендарями про знижки та фінансовими установами про відстрочку цілком реально, кажуть експерти. Вам потрібно, прежде всего, договориться з фінансовими установами, в которых у вас есть кредитные обязательства, о переносе или отмене этих кредитных обязательств. Мы, допустим, как финансовая основа, мы всем, кто нам обратился с письмами, мы те условия, которые у нас попросили, и, кстати, их немного было, вот, мы всем поділи реструктуризацію і зробили всім перенос платежей. Втім, необхідні більш дієві методи підтримки бізнесу, про які має потурбуватися саме держава. Прийняти кабінетом міністра Верховної Ради рішення відносно улучшення состояния малого бізнесу, а недостатньо. Ми дуже чекаємо на те, що в понеділок будуть прийняті рішення по послабленню карантину, а також ми дуже чекаємо на новые изменения законодательных, которые предполагаются, например, освобождение от налогов зарплат до 4000 гривен, если зарплата на предприятии не превышает 7000. Правление Нацбанка у нас спросило, что же вы, собственно, планируете делать и как вы планируете, что вам необходимо. Вот большинство представителей бизнеса попросили или кредитные каникулы по тем кредитам, которые есть, или отсутствие валютных обмежень. Мне нужна всеобщая либерализация фискальная, да, снижение тотальных налогов, может быть, по некоторым категориям вообще отмена их для малого и среднего бизнеса, чтобы люди были самозанятыми, просто выживали и не садились на шею государства. Наскільки затягнеться карантин, достеменно невідомо, але власник автосервісу не втрачає оптимізму. То здесь в автосервісі це тот
тот вид бизнеса, который в кризис выживает лучше всех. Люди все равно будут ремонтировать автомобили, все равно им придется на них ездить. Мы уверены, что больше падения, чем 30-40% не будет, так как мы давно на рынке, у нас есть постоянные клиенты и есть в целом понимание этого сервиса от и до. А дехто починає замислюватися над тим, щоб змінити напрямок бізнесу, адже є й ті, хто відносно добре почувається навіть під час кризи. Це пищова переробка. Вот. У нас есть несколько успешных очень проектов. Один это такой завод по производству тушенки, вот, и второй завод по производству сыра моцарелла. Ну и доставки пиццы сейчас тоже пошли вверх. Також радять звернути увагу на зелений туризм. Незабаром розпочнеться сезон, тож люди все одно будуть виїжджати на природу. Є й інші напрямки. Далі все, що связано з станційною доставкою, продуктов, товаров вообще, как таковых. А также, я думаю, сейчас очень классно будет развиваться фасованная доставка через автоматы. Автоматы, которые продают готовую продукцию, потому что это безопасно. То, что связано с производством, опять же, медицинских средств, это одноразовые халаты, це маски, це санітайзери. Всі експерти зауважують, коли підприємці повернуться до повноцінної роботи, слід подбати про так звану фінансову подушку, грошову гарантію на випадок кризи та вимушеної зупинки діяльності. Оксана Кириченко, Дмитро Позняков, вечірні новини. У Харкові знову горіли автівки. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, повідомлення про пожежу поблизу житлової багатоповерхівки на вулиці Салтівське шосе 242А надійшло близько 3-ї години ночі. За зазначеною адресою горіли два легковики – «Деосенс» та «Міцубіші Галант». Загальна площа пожежі склала близько 8 квадратних метрів. Вогонь пожежникам вдалося локалізувати за півгодини. О 4:10 займання ліквідували повністю. Причина виникнення пожежі встановлюється. У неділю в Лозовій сталося ДТП, у якій загинула жінка. Аби замісти сліди злочину, водій вирішив сховати тіло потерпілої. Того ж дня до Лозівського відділу поліції надійшло звернення від місцевого жителя про зникнення його дружини. Жінка 60-го року народження перестала виходити на зв'язок та не з'явилась додому. Правда, яку з'ясували правоохоронці, просто шокувала. 13.04 поточного року слідчими співробітниками Лозівського відділу поліції по вулиці Молодіжної селища Домаха міста Лозова були встановлені та виявлені сліди дорожньо-транспортної пригоди, а саме осколки скла, фрагментів пластмаси та дзеркала, а також жіночий черевик, який заявником був впізнаний як черевик його дружини, зниклої безвісті. Того ж дня до Лозівського відділу поліції звернувся мешканець селища Катеринівка, 88-го року народження, та розповів наступне. 12 квітня він, керуючи автомобілем «Лада Калина» та рухаючись по вулиці Молодіжній, селища Домаха Лозівського району, близько 15-ї години допустив наїзд на жінку, яка рухалась попереду нього в попутньому напрямку. Також водій пояснив, що після скоєної ДТП він зупинив транспортний засіб, погрузив тіло постраждалої до багажного відділення та відвіз на територію Донецької області, де підпалив його та закопав. На території Донецької області водій сховав і власне авто. Наразі водієві оголошено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Йому загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Минулої доби на Харківщині вигоріло 70 гектарів природних екосистем. Про це повідомляють надзвичайники. За їхньою інформацією, на території області тільки за останню добу трапилось 57 пожеж сухостою у природних екосистемах. Вогнем знищено близько 70 гектарів сухої рослинності та один покинутий житловий будинок. Найбільша серед цих пожеж трапилась у селі Циркуни Харківського району, де вигоріло 30 гектарів торішнього очерету і сухої трави, вогонь від яких перекинувся на лісовий хвойний масив, де знищив 4
4,5 гектари хвойної підстилки. З цією пожежею майже 8 годин боролися 6 бойових розрахунків рятувальної служби і 2 бригади лісників. Нагадаємо, на позачерговому засіданні 13 квітня Верховна Рада посилила відповідальність за забруднення повітря і спалювання сухої трави та листя, ухваливши відповідний законопроект. Рада також проголосувала за те, щоб передати новий закон на підпис президенту як невідкладний. Документ передбачає підвищення штрафів за підпал сухостою у 18 разів. Мінімальний за порушення вимог пожежної безпеки в лісах складатиме 1500 гривень, знищення або пошкодження лісових масивів і зелених насаджень каратимуться штрафом від 90 до 153 тисяч гривень. Під час карантину у зв'язку з пандемією коронавірусу в Україні стрімко подорожчали деякі продукти. Лідирують у топі здорожчання лимони, часник та імбир. Скільки вони нині коштують у Харкові та з чим пов'язано здорожчання, дізнавались наші кореспонденти. З підвищенням рівня захворюваності на сезонні недуги чимало людей користуються народними методами лікування. Зокрема, частіше вживають лимони, чесник та імбір. Пандемія коронавірусу – не виключення. Люди намагаються знайти панацею від цієї хвороби і вдаються до народних методів профілактики. Ціни ж на ці так звані природні антибіотики останнім часом стрімко зросли. Ми вирушили на ринок, де, до речі, побачили, що продавці дотримуються маскового режиму і необхідної дистанції один від одного. На ринку мінімальна ціна лимонів становить 80 гривень. Імбір – лідер здоров'я. Рощення коштує у середньому 350 гривень за кіло. Як пам'ятаю, коли-то бабушка моя в давні времена, коли мені було років 10, вона говорила, ісчезне лук на землі, буде ціна бішена, і на чеснок. От ви дійшли до того часу, яким зараз з чеснока не можуть люди, вони вже висадились, не можуть привезти на ринок. Чеснок зараз йде там 120-130 гривень кілограм, тобто от така штучка від 5 гривень до 10. Підвищення цін на лимони продавці пояснюють, у тому числі, здорожчанням оптових цін. Лимон був зимою, навіть він був 50-60 гривень, а зараз оптова ціна закупочна в районі 100-120-110. Іспанія, Єгипет, Ізраїль. Ну, нету так от, щоб лимона, просто із-за цих от немножко нюансів в країні. Покупці говорять, підвищення вартості, так би мовити, природних антибіотиків помітили. Для декого це удар по гаманцю, дехто намагається поставитися до цінових стрибків з гумором. Лимон, чеснок, помітили змінення ціни? Очень заметил, очень. Ну, 2-3 раза. Ну, если лимон был 50, грубо говоря, сейчас 150, это доступно? Ну, доступно, но не до такой же степени. Или тот имбирь до 100 был, а сейчас до 500. Имбирь только, конечно, подорожал. Чесночок по 150, там что там, лимончики по 80 метра. Ну, нічого. Продавці прогнозують, завершенням карантину ціни на лимони, часник та природні антисептики мають піти вниз. Ну, я думаю, що якщо карантин у нас ліквідують, то лимон буде 50 гривень, як він і був. Це немного треба з лимоном переждати. От і все. Експерти ж говорять, у здорожчанні цін цих продуктів є дві складові. Перша – це підвищення попиту. А оскільки є ажіотажний попит, ціна відповідно збільшується. Крім того, як розповіли в Українській плодовочевій асоціації, на вартість лимонів вплинуло закриття деякими країнами-експортерами кордонів. Купувати лимони, часник та імбір кілограмами не варто, оскільки, за прогнозами експертів, завершенням карантину вартість цих продуктів має знизитись. Ірина Дергусова, Євген Сіріков, вечірні новини. Серед фільмів, що варто подивитися на карантині, фільми українського режисера Олександра Давженка. «Стрічка з Венигора» вперше була показана широкому глядачу у Києві у квітні. Більш детально розкажуть наші журналісти. Півторагодинна чорно-біла стрічка, створена у далекому 1927 році. З насолодою сприйме таке кіно той, хто цінить глибоке, красиве, поетичне кіно. Кіно – це високе мистецтво, здатне жити тривалий час, вважав Довженко. Це, наприклад, як слухати музику Бетховена або надихатись образом Рембрандта. Так само, безмежну кількість разів можна дивитись та насолоджуватись хорошим мистецьким фільмом. Звенигора – це історія України протягом кількох історичних епох. Все це поєднано з постаттю українського діда, символу українського селянства. Усе його життя присвячено пошукам скарбів Звенигори, але знайти їх він не може. Вперше широкому глядачу стрічку показали 13 квітня 1928 року у Києві. Але допрем'єрний показ відбувся кількома місяцями раніше, саме у Харкові, 8 листопада 1927 року, на Сумській в кінотеатрі Карла Ліпкнехта.
Але критики в ті роки стрічку сприйняли негативно. Картина все ж входить до шедеврів не тільки українського, а й світового кіно. «Звенигора» – це перша частина поетичної трилогії Довженка «Звенигора. Арсенал. Земля». Але стрічки між собою не пов'язані. Остання вийшла 1930 року. Оператор фільму говорив, що не може працювати з Довженко. Адже режисер просив знімати, наприклад, в «Розфокусі». Колеги вважали такі кадри браком, але для самого Довженко це був його особливий підхід. Тож, якраз саме час насолодитись поетичним українським кіном. Олена Павличенко, «Вечірні новини». Такими були основні події цього вівторка. І до погоди. Наступної доби в нашому регіоні похолодніше. Вдень від 5 до 10 градусів тепла, вночі 3, також з позначкою плюс. Це були вечірні новини. Нагадую, завтра о цій же годині ми розкажемо вам про нові події, що змінюють нас. А я бажаю вам затишного вечора. На все добре.